Басейни з прозорим дном на висоті 150 метрів побудували в Техасі. Особливість конструкції в тому, що більша частина басейну виходить за межі хмарочосу. Тож, здається, ніби басейн звисає над землею. Відвідувачі ходять по дну і бачать усе, що відбувається внизу з висоти 42-го поверху. Прозорі дно та стіни виготовлені зі скла завтовшки 20 сантиметрів.